На часі новини в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. З понеділка, 29 жовтня, на Хмельниччині розпочинаються осінні канікули для школярів. Триватимуть вони тиждень. Про це повідомила Тетяна Дупляк, заступник директора начальника управління освітньої діяльності та організаційного забезпечення Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. За її словами, в області є школи, де тижневий відпочинок розпочинається пізніше. Є у нас окремі заклади освіти, де з урахуванням температурного режиму, з урахуванням певних умов можливості забезпечення відповідних умов санітарно-гігієнічних, вони канікули зсунули на тиждень пізніше. Тобто тоді, коли розпочнуться холоди, за першими прогнозами, вони хочуть для того, аби подовжити можливість не розпочати раніше опалювальний сезон, вони це мають право робити, відтерміновують на тиждень пізніше. І у них канікули розпочнуться лише за тиждень. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 9 дітей. 4 хлопчика та 5 дівчаток. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 200 грамів, найменша – 2 кілограми 580 грам. За 5 діб в Державній екологічній інспекції у Хмельницькій області будуть відомі результати інструментально-лабораторних досліджень проб води, проведених у рамках моніторингу річки Південний Буг, в тому числі і в районі забруднення ставка у селі міського типу Наркевичі. Про це розповів завідувач сектору правового забезпечення Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Олег Даценко. За його словами, до екологічної інспекції із заявою звернулися місцеві мешканці, які скаржилися про можливе забруднення Наркевицьким цукровим заводом місцевого ставка. У відповідності до чинного законодавства дана скарга була спрямована до Державної регуляторної служби на отримання відповідної згоди. Після отримання згоди буде проведена перевірка і зроблено відповідні висновки щодо причетності даного заводу до забруднення водного об'єкту. Через 5 днів ми можемо сказати, який стан тої водойми був у відповідності до фонових концентрацій по цій річці. Нагадаю, 22 жовтня працівники Наркевицького цукрового заводу Віктор Лисоконь та Віктор Бобін побачили на ставку сиві плями з неприємним запахом. Згодом біля берега знайшли 40-сантиметрового сома. Вони звернулися до екологічної інспекції із заявою про забруднення водойми. Наразі це всі новини. Побачимось.